В Ужгороді відбулося друге пленарне засідання чергової сесії міської ради. На порядку денному – питання щодо землеустрою та виділення земельних ділянок учасникам АТО та воїнам-афганцям. Так, ужгородські депутати майже одноголосно висловилися за надання дозволів на розробку проєктів землеустрою. Ці ділянки мають використовуватись для будівництва житла. Такий дозвіл отримали 90 учасників бойових дій та атовців, а також 26 учасників бойових дій та інвалідів війни в Афганістані. Щоправда, без спірних питань не обійшлося. 4 такі ділянки зі списку викреслили. У міськраді кажуть, згідно детального плану, ці землі мають інше призначення. Тому для них шукатимуть іншу ділянку. Є, згідно законодавства, є детальний план забудови мікрорайону Стефаника. І відповідно до цього детального плану, землі призначені для земель соціального культурного призначення. В той же час я би хотів звернутися до відділу землекористування і дати доручення, щоб цим 4 заявникам відшукали земельні ділянки в іншому місці. Натомість учасники АТО переконують, що ці земельні ділянки під індивідуальну житлову забудову цілком придатні. Люди написали заяву на земельні ділянки, які знаходяться через дорогу від людей, які там проживають. Тобто це навіть не впритул до забору чи ще щось. Не відповідає містобудівній документації, теж пан Чепкін може доповісти там по містобудівній документації, індивідуальна житлова забудова. Просто комусь приглянулася та ділянка. Проблемні ділянки зі списку депутати все-таки зняли, і більшістю голосів проголосували за даний проект. Окрім цього, голосували і за зміни до програми розвитку земельних відносин у місті Ужгород на 2017-2019 роки. Причина – пошук земельної ділянки під кладовище. Зараз у нас стоїть гостре питання щодо виділення або пошуку нової земельної ділянки для кладовища для нашого міста. І я звернувся у Ужгородську районну раду, в районну адміністрацію з метою, щоб нам допомогли вирішити це питання. Зараз у нас тривають перемовини, і якщо дійде до якогось конкретного рішення, і для того, щоб ми це могли виконати і створити нове кладовище, нам потрібні на це кошти. Саме з цією метою ми приймаємо програму про розвиток земельних відносин в нашому місті. Мер міста також зауважив, що скасування Львівським апеляційним судом затвердження генплану роботі над земельними питаннями Ужгорода на заваді не стане. Зараз створена робоча група, яка працює над усуненням недоліків, які спричинили скасування Львівським апеляційним судом рішення про затвердження генерального плану. Я хочу повторити, що не сам генеральний план скасований, а скасоване саме рішення про затвердження генерального плану в зв'язку з тим, що були допущені процедурні позиції в частині прийняття рішення. Там не в повній мірі були проведені громадські слухання, ще де пару є позицій. Привітали депутати і новоспечених чемпіонів України з американського футболу – ужгородських лісорубів.